Ми розуміємо подарунки для дітей, які зібрали небайдужі полтавці, за що їм щиро і сердечно вдячна. Підняти настрій діткам, хоч трохи додати їм сил. З такою місією до відділення онкогематології відправляються заслужена артистка України Наталія Має з доньками, представники міського будинку культури. Переконані, чужих дітей не буває. Мені здається, що це дуже правильно, що в такий непростий час у людей, які працюють в міському будинку культури, приводять до нас дітей, є можливість зробити гарну, добру справу. Доброго дня! Вони ще маленькі, але із сумними не по-дитячому очима. Їм хочеться свята, проте через хворобу мають бути тут і відчайдушно боротися за життя. Ой, радуйся, земле, син Божий, народися. Іди сюди. Гості із задоволенням виконували бажання дітей. Рожевий такий, листвій. Так, тримай. У цих коридорах пусто, і крім ялинки, ніщо не нагадує про свято. На жаль, буває і так, що подарунки не встигають потрапити до тих, хто їх замовив. Важко хворим діткам інколи не вистачає сил навіть радіти подарункам. Іванка у своїй палаті чекає на гостей, радіє дуже стримано, йому боляче. Здоров'я вам, чекати надію. Все буде добре. Ми вирішили допомогти доставити твій подаруночок від Святого Миколая тобі прямо сюди, у лікарню. Семирічний Ярославчик і мріяти не міг, що добрі феї прийдуть і до його палати, та ще й з бажаним подарунком. Макс, стіл? Ух ти, нічого собі! Ти ж дійсно хотів Макса стіла? Та додому вже хочеться швидше, да? Побажання у діток були різноманітні – від технологічних новинок і м'яких медведиків до солодощів. Святкові ельфи з міського будинку культури виконали усі. Та бажали головне. Нове літо, нове літо, нове літо, нове літо. Щоб дітки поправились, головне здоров'я. Ну і, звісно ж, спасибо нашим дорогим гостям, які сповнили пожелання дітей, виповнили посланники Святого Миколая. Зірка надії яскраво світила кожному з вас на вашому горизонті ще багато-багато років. Спасибо!